Вітаю вас зараз, як завжди на цю годину в ефірі телеканалу НІС ТВ, програма «Об'єктив сьогодні». В студії працює Вікторія Пінчук. І спочатку коротко про головні події понеділка, 21 вересня. Налаштовані на боротьбу. Ми точно готові вести нашу команду к победі. Міські та обласні організації партії в Миколаїві представили кандидатів, депутати на посади голів селищних, сільських та міських рад. Кожна з них заявила, має потужну команду та конкретні цілі. Зробили місто чистішим. Приєднуємося до цієї акції вже з 2015 року. Миколаївці разом із освітньою спільнотою взяли участь в акції World Clean Up Day 2020. Від сміття очищали парки, середмістя та місця відпочинку. Та визначили найкращих. Ми їх проводимо вже 20-й рік. У Первомайську відбувся відкритий чемпіонат Миколаївської області з веслування на байдарках та каное. У змаганнях взяли участь майже 250 учасників з різних областей України. Автотрущі вихідних протягом вікенду поліції довелося неодноразово виїжджати на дорожньо-транспортні пригоди та ловити злодіїв, які намагалися втекти на автомобілі з місця злочину. У неділю о 4-й ранку на вулиці Пограничній троє молодиків вдерлися до крамниці та поцупили з каси близько 20 тисяч гривень. Крадії намагалися зникнути з місця пригоди на автівці. По ходу руху втікачі зачепили 4 припарковані автомобілі та правоохоронці зрештою все одно їх затримали. Зловмисниками виявилися двоє мешканців Миколаєва та один житель Одеси, які раніше вже притягувалися до відповідальності за скоєння аналогічних злочинів. У ніч на понеділок 21 вересня біля села Красне Березанського району дорогу не поділили два транспортні засоби. Мікроавтобус наздогнав вантажівку, що ледь не коштувало життя його водію та пасажирам. Внаслідок аварії п'ятеро людей отримали травми різного ступеню тяжкості. Поліція розшукує свідки ДТП та закликає їх зв'язатися з ними за телефонами, що ви бачите на екранах. Минулими вихідними Миколаївщина побила антирекорд захворюваності на COVID-19. У суботу коронавірус підтвердили у 113 жителів області. 92 нових інфікованих виявили в Миколаєві. У неділю та понеділок статистика трохи пішла на спад. 20 вересня в області додалося 64 слабих на COVID, 39 з яких в обласному центрі. Сьогодні ж зареєстрували усього 21 новий випадок захворювання на коронавірус. 17 ураженими поповнився Миколаїв, 3 – Вознесенщина та 1 – Миколаївський район. Протягом 3 діб від ковіду в нашій області померло 6 людей. Одужало 33 пацієнта. Партія «Європейська солідарність» представила миколаївську команду кандидатів на місцеві вибори. Називають її потужною та досвідченою. До неї увійшли фахівці різних галузей. Головні критерії для висуванців – орієнтація на проукраїнський, проєвропейський розвиток та робота на благо області та громад. 18 вересня конференція Миколаївської територіальної організації партії «Європейська солідарність» затвердила списки кандидатів, депутати на посади голів селищних, сільських та міських рад. Серед делегатів – лікарі, волонтери, підприємці, аграрії, юристи. Голова обласного осередку партії Михайло Талба переконаний, лише сильна команда зможе вирішити нагальні питання області. Це дороги, це розвиток туризму, це екологічні теми і програми. А з іншого боку, я рахую, що за рахунок того, що у нас з'явились нові люди, які підсилять нашу команду, то, звичайно, в нас є фахівці якраз з по лінії екології, по лінії переробки сміття, сміттєпереробних заводів. Я думаю, що в цьому напрямку ми теж зробимо такий крок. До Миколаївської міської ради висунуто 54 кандидати. Голова міської організації Олена Кисельова підбила підсумки минулої каденції та заявила, з новою командою завершить ідеї, які не встигли втілити. Напрацювали вже й перші кроки в новій міськраді. Правильне написання регламенту, тому що з регламенту починається потім новий темп нової каденції. І коли приходять нові люди, і вони не розуміють, що потрібно робити, їх дуже просто ділкам вести в оману. На посаду голів місцевих громад «Європейська солідарність» делегує 7 кандидатів. За долю свого рідного Нового Бугу переймається Олександр Бондар. Планує відродити місто та, впевнено, каже, знає, як це зробити. Те, що відбувається за останні роки з містом Новий Буг, мене просто ріже по серцю, біль в серці, як очільник і місцева влада довела це місто до такого жахливого стану, де втрачені всі нормальні умови для комфортного і людського життя, де відсутня каналізація, водозабезпечення. Ще один претендент на посаду міського голови, але вже Первомайська, Володимир Вовк, планує зробити місто комфортним для проживання. Тенденція одна і те ж – дороги, вода, тарифи – це все треба відпрацьовувати. У мене гарний досвід працювання
праці районної державної адміністрації, тому якраз з цього приводу я знаю, як це зробити. На думку учасників конференції, ЄС – єдина проукраїнська партія, тож з гордістю будуть представляти її у місцевих органах влади. Зараз представники ЄС вже налаштовуються на рішучу боротьбу та обіцяють, впевнено йтимуть лише вперед. Вікторія Пінчук та Ярослав Скоротовський для програми «Об'єктив сьогодні». 20 вересня в Миколаєві відбулися загальні збори міської організації опозиційної платформи «За життя». Її очільник Артем Ілюк оголосив програму партії та окреслив першочергові завдання для майбутніх кандидатів у депутати міськради. «Місто буде кращим» – під таким гаслом один з найрейтинговіших миколаївських політиків, якому двічі висловлювали довіру представляти їхні інтереси у Верховній Раді жителі Інгульського та Корабельного районів, Артем Ілюк поведе свою команду до міської ради. «Нинішня власть, нынешний мэр любят повторять, как наш город развивается, но вспоминая их лозунги и обещания 5 лет назад, мы помним, как начиналось. Нам обещали город Гамбург, хабы транспортные, айтишные, город мечта. Что по итогу мы получили? Город серой плитки, город текущей площади. Разве этого ми хотіли? Команду опозиційної платформи «За життя», наголосив Артем Ілюк, представляють справжні миколаївці, які виросли у місті Корабелів та вболівають за рідний край серцем. Я не хочу отсюда уїжджати. Я хочу жити в этом городе. Я хочу, щоб в этом городе оставались жити мої діти. І я уверен, що точно так же хотите і ви. Усі рішення, затверджені загальними зборами міської організації, каже її очільник, будуть передані до стратегічної ради партії у столицю. Сьогодні пройшли у нас общі збори, на яких була прийнята програма і шаги партії на цих місцевих виборах. Ряд рішень, які були прийняті згідно збирательному кодексу, і ряд пропозицій, які ми направляємо в руководство партії, тобто стратегічний совет партії політичної опозиційна платформа «За життя». Я сподіваюся, що ми з цього отримаємо максимальний ефект для розвитку міста в майбутньому. Лариса Євсєєва та Ігор Дорошенко для «Об'єктиву». Також 20 вересня відбулася і конференція обласної організації партії «Опозиційна платформа «За життя». Головна інтрига – ім'я кандидата на посаду міського голови від політсили не розкрилася. Це рішення мають ухвалити на стратегічній раді в Києві. Наразі проголосили лише список кандидатів у депутати до обласної ради. Першим номером у списку значиться керівник Миколаївської обласної організації опозиційної платформи «За життя» народний депутат Юрій Загородній. Другим – діючий депутат обласної ради, керівник депутатської групи ОПЗЖ «Аграрій» Володимир Фроленко. Третя у партійному списку – теж нинішня депутатка облради, в минулому голова фракції «Нова держава», а зараз активна учасниця групи опозиційної платформи Тетяна Демченко. Я вважаю, що депутати, які попали в цей список, дійсно достойні. Кандидаты действительно достойны, и я думаю, что они будут достойно представлять интересы всех наших домов в областном совете. Партія «Пропозиція» цими вихідними також провела конференцію та висунула своїх кандидатів на посади міського голови і депутатів місцевих рад. Тут жодної інтриги не було. Кандидатом на посаду мера одностайно підтримали діючого міського голову Олександра Сінкевича. Він же очолив список кандидатів депутата до міської ради 8-го скликання. До обласної ради претендентів поведе за собою Дмитро Фалько. Під час презентації Олександр Сінкевич наголосив, в партії «Пропозиція» зібралися справжні професіонали, які готові розбудовувати місто та розвивати його економіку пліч-опліч з іншими містянами, котрим небайдужа доля рідного Миколаєва. Ви йдете до влади, аби відповідати, аби брати на себе відповідальність. Це найголовніший термін, який ви повинні запам'ятати в найближчий час і на найближчі 5 років. Допомога, взаємодопомога – це те, що повинно керувати вами сьогодні. Працювати для людей, а найголовніше – працювати з людьми. Не давати їм рибку, а давати їм вудку і ставати поряд з ними, щоб навчати їх, як це робити.
І ще дві політсили днями заявили про намір поборотися за мерське крісло. Своїх кандидатів представили партії «Наш край» та «Миколаївці». «Наш краївці» висунули на авангард потужну артилерію. На посаду міського голови від них претендує екс-губернатор Миколаївщини, народний депутат 4-го, 5-го та 6-го скликань, 69-річний Микола Круглов. Новостворена політична сила під назвою «Миколаївці» теж увійшла у мерські перегони з відомим у місті політиком, колишнім очільником облдержадміністрації 56-річним Олександром Садиковим, минулому членом партії «Наша Україна» та активним учасником Помаранчевої революції. На Соборній площі додалося барв. Головна площа міста продовжує перевтілення в рамках реконструкції. Озеленення території на фінішній прямій. Десятки дерев вже розміщені на своїх місцях. Саджанці чотирьох видів – сакура, клен сріблястий, катальпи та ліквідамбр. Всі пристосовані для вирощування на великих діжках. Останні мобільні у випадку проведення масових заходів можуть бути оперативно переставлені, аби не заважати. Додалося кольорів із боку зеленої зони, що примикає до площі. Тут за ініціативи активістів мрії встановлений яскравий арт-об'єкт. Фігури людей як уособлення різних людських емоцій, таких як завзятість, цілеспрямованість. Монтаж арт-об'єкту продовжується, які роботи, власне, на Соборній площі. Тут незабаром додасться лавок для сидіння та невдовзі розпочнуть монтувати купол, під яким розташується археологічна знахідка, що було виявлено на початку реконструкції. Зробити місто кращим. Минулої суботи світова спільнота відзначала День прибирання. Миколаївці також долучилися до такої акції. Очищали парки, середмістя та місця відпочинку. До акції World Cleanup Day щоразу долучаються мільйони людей по всьому світу. Прибирати можна як в групах, так і самостійно. Одна з цьогорічних локацій в Миколаєві – креативний простір «Понтон». Людей тут буває достатньо, деякі залишають після себе сміття та зламані елементи. Ми хочемо відновити всі лавки, всі поверхні, дерев'яні, все, що пописано вандалами, ми це все хочемо відновити. Прибирати ми будемо всі локації поруч, це під мостом особливо, під одним, під іншим. Наводити лад на понтоні прийшло багато школярів та студентів. Скаржаться, постійно спостерігають, як містянам ліньки діти до урни та кидають сміття просто на землю. В креативному просторі ж лише за півгодини натрапило на достатню кількість непотребу. Даже ж бути якась така культура, щоб убрати це все. Там, якщо ти намусив, то возьми, прибери, там, положи куда-то, потом выкинь. Но они так не делают, и поэтому вот портится вид понтон. Так он красивый сам по себе, но испортили вид этими окурками. Бажають учасники, щоб містяни все ж таки замислилися над своїми вчинками. Один із організаторів заходу – агенція розвитку. Саме за їхню ініціативу був створений креативний простір. Найбільша проблема понтону – вандали. Невдовзі будуть з цим боротися ще ретельніше та анонсують інші зміни. Проект у наступному році буде реконструйований повністю, тут буде все нове, і вже потім його візьмуть під охорону, і вандалів тут більше не буде. Буде розроблятися новий проект понтону, буде якісь ще креативні тут місця, креативні об'єкти. Вікторія Пінчук, Тарослав Скоротовський для програми «Об'єктив сьогодні». У всьому світі по копійці. Миколаївські волонтери влаштували благодійну виставку-аукціон на підтримку 15-річного Романа Шурміна. У хлопця майже рік тому лікарі діагностували важке онкологічне захворювання. Нині миколаївець потребує термінової пересадки кісткового мозку, яка коштує понад 100 тисяч доларів. Я подумала, что нет смысла эти картины хранить где-то в сундуке. Лучше пусть они порадуют мир, порадуют людей и принесут какую-то ощутимую пользу. Авторка робіт, миколаївська художниця Дарина Мовчан, вважає себе аматоркою, тож пише картини не для продажу, а для настрою. За 15 років накопичилося декілька десятків. Коли почула про Рому Шурміна та його хворобу, не вагалася ані хвилини. Тяжелое ощущение, конечно, потому что вот у меня тоже сын, ему тоже 15 лет. Вернее, уже 16. Вот. И я понимаю, насколько сейчас тяжело. Вот даже грудным деткам помогают, так, не сильно охотно, а таким взрослым деткам тем более. Приміщення для благодійного аукціону картин надала обласна бібліотека для юнацтва. І дуже приємно, що таке, можна сказати, такий фінальний етап як в житті, може, кожної такої художньої виставки, став такий важливий, необхідний такій ситуації. Звичайно, як ми тільки дізналися про цю історію, якраз благодійно, ми відразу, скажімо так, відповіли згодою, що це треба зробити. Від продажу картин вдалося вторгувати 12 120 гривень. Ці кошти вже на банківському рахунку мами Роми Шурміна. Благодійники закликають усіх небайдужих долучитися до доброї справи та допомогти хлопцю побороти важку недугу. Наталя Приходько, Ігор Дорошенко для «Об'єктиву».
Об'єднані зусилля 2020 цими вихідними стартували масштабні військові навчання за участі українських та британських крилатих піхотинців. Військовий десант Британії висадився на Миколаївському полігоні. Повітряний десант, важке піхотне озброєння та техніка були на борту військово-транспортних літаків С-130 «Геркулес» Королівських повітряних сил, що прямували на Миколаївський полігон. У повітрі почали здійснювати висадку британські десантники. За задумом тренувань до даного району на бойовий курс також зайшли літаки Іл-76 та Ан-26 з українськими армійцями. Вони прийшли на підмогу іноземцям. Десантувавши зі зброєю та спорядженням, увесь особовий склад швидко висунувся до пунктів збору. До слова, стратегічний командно-штабні навчання «Об'єднані зусилля 2020» триватимуть до 25 вересня. В них візьмуть участь близько 12 тисяч осіб та 700 одиниць озброєння та військової техніки. І наостанок, відкритий чемпіонат Миколаївської області з веслування відбувся днями у Первомайську з нагоди його 344-го дня народження. У змаганнях взяли участь майже 250 учасників з різних областей України. Ранок вихідного дня, міський пляж, сотні спортсменів та вболівальників. Стартує обласний чемпіонат з веслування на байдарках та каное, організований легендарним місцевим клубом імені Дмитрієва. Ми їх проводимо вже 20-й рік, це в цьому році буде. Ну не чемпіонат області це тільки другий у нас, а то проводився відкритий чемпіонат міста. Ну гасло в нас одне, що діти – наше майбутнє. Позмагатися за першість прибули спортсмени з Вінниччини, Кіровоградщини, Черкащини та Миколаївщини. Всього 16 команд. Юні спортсмени хоч і хвилюються та налаштовані на перемогу. Дуже багато людей, така є маленька тривожність. Ну, я настроєний на перемогу, от, отак. Ну, буває, переживаємо. Ну, все-таки цікаво, яке візьмемо місце. А сьогодні б яке б хотіли взяти? Перше. Учасників чемпіонату вітали віце-президент області Федерації веслування В'ячеслав Ніколаєв, майстри спорту, імениті веслувальники, депутати та очільниця міста. Я хочу побажати здоров'я в першу чергу і подякувати всім, хто допоміг організувати це свято, особливо для тих команд, які приїхали з інших міст. Такий непростий для на сьогодні час. Хай завжди буде з вами перемога. Здоров'я, благополуччя і всього найкращого. Змагання тривали протягом дня. Всі переможці отримали кубки, медалі та цінні подарунки. Наталя Клименко, Олег Пасічник для «Об'єктиву». І це були всі події понеділка 21 вересня. В студії працювала Вікторія Пінчук. А нашим телеглядачам я хочу нагадати, що цікаві коментарі та свіжі новини ви можете щодня дивитися на сайті або сторінці телеканалу у Фейсбук. Будьте завжди в курсі актуальних подій. На все добре, ще побачимось.